Сьогодні у програмі. У рубриці «Зоорекорди» представляємо пернатих чемпіонів. У Миколаєві відбулась міжнародна виставка котів «Пухнастий Хеллоуін». Знайомимось з її учасниками. Найвищим птахом на нашій планеті є африканський страус. Його зріст сягає майже 3 метрів, а вага – 175 кілограмів. Звичайно ж, для цього велетня потрібно чимало корму. Тому протягом усього світлового дня страуси в основному і задовольняють свої харчові потреби, основу яких становить зелена рослинність, а також комахи, ящірки і гризуни. А ось найвищими з літаючих птахів є журавлі. Зріст деяких з них досягає майже 2 метрів. Вага – від 4 до 7 кілограмів. Розмах крил – трохи більше 2 метрів. На місце в десятці птахів-велетнів може претендувати і каліфорнійський кондор. Висота його тіла досягає майже 130 сантиметрів при вазі у 14 кілограмів. Колись ця птиця була поширена по всьому північноамериканському континенту. Але через бездумне полювання вид опинився на межі вимирання. Однак, як з'ясувалося, ці птахи добре розмножуються в неволі. І саме завдяки цій особливості їх почали розводити у штучних умовах, причому досить успішно. Із 1992 року кондорів знову стали випускати на волю. На листопад 2010-го вже налічувався 381 кондор, включаючи 192 птаха у дикій природі. Імператорський пінгвін – теж немаленька пташка. Він сягає заввишки 1 метр 30 сантиметрів і важить до 50 кілограмів. Імператорський пінгвін з усіх видів пінгвінів заходить далі за всіх на південь. Близько 300 тисяч особин імператорського пінгвіна живуть на крижинах навколо Антарктиди. Але для спаровування і висиджування яєць мігрують на материк. Міжнародною виставкою «Пухнастий Хеллоуін» відзначили у Миколаєві таємниче свято власники породистих котів з усієї країни. Шотландці, британці, бенгали, мейн-куни, близько 70 представників різних котячих порід можна було побачити у будинку художника. Найкращі з них стали володарями титулів і нагород. Організатором експозиції виступив клуб любителів котів «Фортуна». Програма заходу насичена. Крім змагання за титул чемпіона, ще й конкурс глядацьких симпатій, дитяча шоу-програма, аквагрим для малят тощо. Виставки такі проходять у нас 2 рази в год, значить, посвящені всім любителям кошек, як посетителям, так і учасникам, для того, щоб приобщити більше людей к животним, привіть любов к этому. Помилуватись пухнастиками мали можливість всі бажаючі. Крім того, тут можна було ближче ознайомитись із різними породами котів і навчитись правильно за ними доглядати. Ребенок любит кошек очень. Вот, и праздник Хэллоуин любит тоже. Поэтому мы пришли. Привет, как тебя зовут? Лиза. Лизочка, сколько тебе лет? 8. Лизонька, скажи, пожалуйста, а что тебе понравилось больше всего? Смотреть кошек. Мне нравилось видеть вот, котят, которые... Ну, играется. Там одна девочка вот так игрушкой делала. Они вот дружно поворачивали головкой. Если кошка действительно выставочная, то на каждой выставке она зарабатывает титулы. Эти титулы ей идут для ее развития. В основном, как бы, у нас сейчас очень любят шотландских вислоухих.
Вот, у нас любят очень британских. Вот, ну, также есть и абиссинцы, также есть и мейн-куны. Вот, поэтому как бы совсем редких пород на этой выставке у нас сегодня нету. До тематики виставки господарі тварин підійшли відповідально, прикрасивши клітки та своїх улюбленців. Хоча самі котики до головінської атрибутики були абсолютно байдужі, втім, як і до відвідувачів, вважаючи за краще спати і лише зрідка ліниво поглядали на захоплених дітлахів. Що тобі понравилось? Коти. Які коти тобі понравились? Рижі. Ты любишь котов, да? Почему ты любишь котов, скажи? Потому что они пушистые и милые. Кита Игорев. Скажите, сколько вам лет? 6,5. Скажи, пожалуйста, вот вы пришли сюда на такой праздник, что вам тут больше всего понравилось? Смотри на маму. Вот это шоу. А мне понравились коты. Коты понравились? И мне еще аквагрим этот. А скажи, пожалуйста, какие коты тебе понравились? Леопард. Леопард. Мне не знаю. А почему именно этот кот тебе понравился? Потому что он пятна у него есть. А как он тебе был хуже? Он головы его не видно было. Ну там. Да, он закрыт. Он закрылся и не видно его. Київ, Одеса, Запоріжжя. Ці та інші міста представляли тут своїх учасників. Ірина приїхала на виставку з Київської області, щоб показати широкому загалу породу мейн-кун. Найбільшу домашню кішку в природі. Мы часто вообще посещаем выставку, как бы смотрим графики проведения, смотрим отчеты о бывших выставках. В Николаеве, ну как бы нам понравилось отчеты о бывших, значит, прошедших уже выставках, как бы, поэтому мы приехали. Это не дикие, это не злые, это не какие-то там монстры, это именно домашняя кошка, просто большого размера. Очень контактная, очень добрая, ну и красивая, активная. Цей чарівний пухнастик – перс гімалайський. Він входить до топ-20 кращих котів України. Приїхав на виставку з Херсону. Представники цієї породи мають найдовшу шерсть. Это Бенуа Бродвей, перс гималайский, окрас Flame Point. Особенность этой породы, этого окраса – голубые глаза и отметины. Видите, такие оранжевые отметины на ушках и на остальных конечностях. Вот. И самая длинная шерсть в мире у персов. Самая длинная, никто конкурирует с других пород, с ними не может в этом. Он у нас очень большой победитель, входит в 20 лучших котов Украины по системе РУИ. Очень много имеет побед, лучший гималайский кот сезона 2014-2015. И поэтому мы сегодня приехали поднимать наши результаты, наш рейтинг и титул зарабатывать. Своим врівноваженим темпераментом і красивою зовнішністю завоювала людську прихильність і шотландська висловуха кішка. Очень спокойная, нежная, хорошая порода. Они такие любвеобильные, они такие добрые котики, спокойные. Вообще за любым животным есть сложности в уходе, даже если их, тем более если их у тебя 8 штук дома. У меня представлена порода шотландская кошка, длинношерстная и короткошерстная. Как бы эта порода два в одном, это и прямоухие котята, и веслоухие котята. То есть кот и кошка обязательно должны быть прямоухие и веслоухий кот. Ну, то есть, или веслоухая кошка и прямоухий кот. И получаются котята 50 на 50. Они очень добрые, не агрессивные и хорошие домашние питомцы. Они абсолютно не агрессивные, они не кусаются, не царапаются. И если ты любишь животное, то оно будет любить тебя. Цього бенгала привезли з Одеси. Бенгальський кіт – яскравий представник сімейства котячих, схожий на маленького леопарда. Вага особин бенгалів – від 3 до 11 кілограмів. Характер у цієї породи своєрідний. Це була любов з першого погляду. Ми побачили на виставці, зрозуміли, що хочемо саме її. І чим більше ми читали, тим
больше хотели именно эту породу, никакую другую. Это бенгальская порода. Особенность ее заключается в том, что она обладает собачьим характером. То есть она абсолютный преданный друг человеку и всегда все делает вместе с ним. Моет посуду, убирает, стирает, окна моет, все делает вместе с человеком. Любимые игрушки – это фантики, это крышечки, это бельевые прищепки. В общем, все что угодно, но только не те игрушки, которые предназначены для кошек. То есть это кулечки какие-то, особенно коробки. То есть те игрушки, которые предназначены для кошек, они как-то их не очень. А все, что в быту лежит не на своем месте, это самая любимая игрушка. И моем посуду, она сидит рядом и лапой брызгает водой. Моем полы, она всегда за шваброй бегает. Там заметаем, она тоже за метлой гоняется. То есть, ну, не успели вовремя убрать вещи в шкаф. Идет, разбросает, то есть хочешь, не хочешь, уже надо их сложить. Ну, вот в таком плане помощник. Організатори виставки запевняють, що кішки створюють затишок у домі та дарують позитивні емоції і настрій. Удивила и порадовала. Нам с детком, в принципе, интересны животные, а котята настолько милые, все красивое. Захотелось прийти, потому что не так уж и много и часто проходят такие выставки, и пропустить ее мы просто не могли.